Христос рождається. Вітаємо! З вами католицька програма «Скеля». Ви дивитеся різдвяний 47-й випуск. І сьогодні ми з вами поговоримо про наступне. Ювілейний рік у церкві. Історію та місію католицької акції. Різдвяні привітання митрополита Львівського Мячеслава Мокшицького. Але спершу перейдімо до важливих подій за грудень. Перейти через ці двері означає відкрити глибину милосердя Отця, який всіх приймає і особисто виходить на зустріч кожному, наголосив Папа Франциск у проповіді під час Святої Меси, яку він у вівторок 8 грудня 2015 року очолив на площі Святого Петра у Ватикані з нагодою урочистості непорочного зачаття Пречистої Діви Марії та відкриття надзвичайного ювілею милосердя. Того дня також відзначали 50-ту річницю завершення Другого Ватиканського собору. Наприкінці євхаристійного богослужіння після святого причастя відбувся чин відкриття святих дверей базиліки святого Петра. Вселенський архієрей прочитав молитву, прозиваючи об'явлення Божої всемогутності, насамперед в милосерді та прощенні. Далі, ввізвавши «Ось двері Господні, відчиніть двері справедливості, задля Твого великого милосердя увійду в дім Твій, Господи». Він відчинив двері і зупинився на хвилину на порозі у мовчазній молитві. Опісля Святіший Отець переступив через поріг святих дверей, входячи до базиліки, а за ним увійшли його попередник Бенедикт XVI, співслужителі та представники чернецтва і мирян. Увечері 13 грудня площу перед митрополитчою базилікою у Львові заповнило духовенство, монашество і миряни з усіх деканатів Львівської архідіецезії. Після молитви урочисто, відчинивши святі двері, архієпископ Мячеслав Мокшицький впровадив усіх до храму. У гомілії митрополит закликав у святий рік милосердя виявляти своїм ближнім милосердя у справах тілесних та духовних. Під час святої меси митрополит поблагословив новий образ милосердя Божого, який переноситимуть від парафії до парафії, а також поблагословив свічки, які будуть запалені у визначених стаційних храмах, куди можна буде здійснити паломництво до святих дверей у надзвичайному році милосердя. Рік милосердя є особливим часом відкритості на Божу благодать, що має нас укріпити не лише у вірі, але й у відчутті безпеки, з яким посеред нас котре стає Бог. Цими словами звернувся до духовенства Львівського деканату архієпископ Мячеслав Мокшицький під час святої меси на початок щорічної оплаткової зустрічі, яка відбулася 16 грудня у стінах Латинської катедри. Євхаристію разом з митрополитом Львівським співслужили генеральний вікарій отець Юзеф Павлічик, настоятель митрополитчої базиліки, отець Ян Нікель, канцлер курії отець Владислав Гримський та священники з львівських околиць. Після літургії священники та монахині зібралися у залі святого Йосифа Більчевського, де архієпископ проголосив зібраним конференцію на тему Божого милосердя. Після промови митрополита були обговорені різні організаційні питання. Далі був зачитаний фрагмент з Євангелія про народження Ісуса. Архієпископ благословив оплатки, зачитавши молитву. Потім всі поділилися оплатком, складаючи різдвяні привітання. 19 грудня в курії митрополітальної в Львові відбувся 19 грудня в приміщенні митрополитчої базиліки відбувся 4-й доброчинний різдвяний ярмарок «Даймо надію». Від імені архієпископа Мячеслава Мокшицького, котрий того дня перебував у Римі, присутніх привітав генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик. До присутніх звернулися зі словом почесний голова благодійного фонду «Даймо надію», настоятель митрополитчої базиліки отець прелад Ян Нікель, президент фонду Ірина Галамай, генеральний консул Польщі у Львові В'яслав Мазур, посол до польського сейму Мячеслав М'язга. У дарунок від консульства фонд «Даймо надію» отримав ноутбук. Цього разу відбувся збір коштів на візочок для невиліковано хворої дитини, 5-літнього Юрчика Клюса. До благодійної акції долучилися катедральна молодь, лицарі Колумба, Генеральне консульство Польщі у Львові, Почесне консульство України в Перемишлі, Кредобанк, Католицький університет третього віку зі Львова і університет третього віку зі Стрия, Асоціація польських підприємців Львівщини та інші спільноти. Упродовж кількох годин розігрувалася лотерея
Відбувалися майстер-класи і забави для дітей. Можна було придбати оригінальні сувеніри, почастуватися гарячими ковбасками, канапками і солодкою випічкою, а також послухати виступи творчих колективів. «22 грудня у митрополитчій Курії відбулася різдвяна зустріч архієпископа з працівниками Курії. На початку генеральний вікарій отець Юзеф Павлічик привітав архієпископа М'ячеслава та єпископа Леона. Після привітання отець Владислав Гримський зачитав Євангеліє від Луки і після молитви архієпископ благословив присутніх та оплатків освяченою водою. Далі була можливість поділитися оплатком, складаючи різдвяні вітання, і був час для спільної трапези. На завершення зустрічі кожен з присутніх отримав солодкий подарунок від архієпископа та різдвяний образок від папи Франциска. «24 грудня у бібліотеці митрополитчої Курії відбулася зустріч апостольського нунція архієпископа Клаудія Гуджероті з представниками львівських католицьких ЗМІ. Архієпископа Гуджероті супроводжував митрополит Мокшицький. Під час розмови архієпископ Клаудіо відповідав на запитання журналістів, що стосувалися його призначення до України, його надій та очікувань щодо майбутнього служіння в нашій країні, його бачення вирішення ситуації з війною на Сході. Архієпископ Клаудіо Гуджероті прибув до Львова з візитом на запрошення львівського митрополита архієпископа М'ячеслава Мокшицького, щоб очолити урочисту святу месу Вігілії Різдва Христового у митрополитчій базиліці. Це одна життя, знаєте, і тоді має велике значення. Нічого, яке пройшло, можна забувати. Все можна зробити собою. Тоді все не звучилось до сих пор. Наші перші зустрічі 20 років назад в Ватикані, зустрічі з святим Іоанном Павлом II, это никогда не могу забывать. Это как ангел-хранитель для меня. З відкриттям святих дверей у базиліці Святого Петра у Ватикані у день непорочного зачаття Богородиці Папа Франциск урочисто відкрив надзвичайний ювілейний рік Божого милосердя, який триватиме до 20 листопада 2016 року. Про ювілейні роки, їх історію та виникнення дивіться в наступному сюжеті. Термін «ювілей» походить від єврейського «джобель», що в буквальному значенні означає «козел», вказуючи на його ріг. Біблійний текст із 25-го розділу книги «Левит» допомагає нам зрозуміти, що означає «ювілей». Для ізраїльського народу кожні 50 років євреї чули голосний звук рогу, котрий скликав їх відзначити святий рік як час поєднання для всіх. У цей час потрібно було відновити безкорисливі добрі стосунки з Богом, ближніми і всім створінням. Заохочували, між іншим, дарувати борги, допомагати убогим, відновлювати стосунки між людьми і звільняти в'язнів. У католицькій церкві ювілейний рік відзначають, почавши від 22 лютого 1300 року. Його започаткував папа Боніфатій VIII для паломників, які прибували в Рим. Спочатку ювілейний рік мав повторюватись раз у 100 років. Але папа Климент V у 1343 році запровадив його відзначати раз на 50 років. Згодом папа Урбан VI зменшив цей період до 33 років, поки папа Павло II не встановив святкування один раз на 25 років, починаючи від 1475 року. Останній в черзі звичайний святий ювілейний рік відбувся 2000 року з нагоди 2000-ліття від народження у людському тілі Божественного Спасителя. Останній надзвичайний святий рік проголосив святий папа Іван Павло II 1985 року. Це був Марійський святий рік. Крім того, римські архієреї проголошували надзвичайні святі роки. Таким були ювілеї відкуплення 1933 та 1983 років, проголошені Пієм XI та святим Іваном Павлом II з нагоди 1900 та 1950 річниці пасхальних подій. Святий рік милосердя особливим чином є часом нового відкриття почуття місії, яку Господь довірив своїй церкві у Великодній день – бути знаком та інструментом милосердя Бога. Сказав папа Франциск у надвечір'я неділі Божого милосердя
11 квітня 2015 року. Початком ювілею є відкриття так званих святих дверей. Мова йде про двері, які є в кожній з чотирьох папських базилік Риму. Вони відкриваються лише під час святого року, натомість в інший час є замуровані. Обряд відкриття цих дверей вказує на те, що під час ювілею вірні є запрошені до надзвичайного шляху, прямуючи до спасіння. Святіший Отець доручив, щоб кожний місцевий єпископ призначив одну з церков з відкритими дверима. У ювілейний рік Милосердя, який урочисто розпочинається у нашій архідіецезі відкриттям дверей митрополичої базиліки 13 грудня, у 29 храмах Львівської архідіецезії будуть відкриті двері Милосердя, через які запрошений пройти кожен віруючий. Перебувайте в Христі, вносьте Його у кожне місце. Радійте в ньому, тому що ви не самі. Саме такі завдання Папа Франциск окреслив перед Маріанською організацією «Італійська католицька акція». Започаткована на початку минулого століття в Італії, тепер вона поширилася по всьому світу, навіть у Львові є осередок цієї організації. І саме про неї ми зараз з вами поговоримо. Католицька акція є об'єднанням віруючих маріан, яке спрямоване в широкому сенсі на апостольство. Організаційні принципи і сама ідея католицької акції була вперше сформульована папою Пієм X в Моту Пропріо з 18 грудня 1903 року і в енцикліці «Іль фермо пропозіто» від 1905 року. Тим не менше, батьком цієї організації вважається папа Пій XI, який розумів католицьку акцію як участь мирян в ієрархічному апостольстві церкви. Він дав асоціації організаційну структуру в енцикліці «Убіаркано» від 1922 року та в листі «Quae nobis» від 1928 року. Мета католицької акції, згідно Пія X, це відновлення католицького життя в сім'ях і в суспільстві, а також євангелізація сучасного світу. Метою католицької акції є поглиблена християнська формація її членів та співпраця маріан і ієрархією у виконанні місії церкви. Поглиблення релігійного життя має підготувати членів католицької акції до мужнього і компетентного проголошення на ареопагах світу. Важливим завданням акції є формація активістів громадського, економічного, культурного та політичного життя. Католицька акція досягла свого повного розвитку у міжвоєнний період. Її структура була складною і різноманітною. Єпископи багатьох країн, реалізуючи папську програму, використовували для цієї мети вже існуючі асоціації католицької акції в цих країнах. У Бельгії, Франції та Канаді були адаптовані організації католицької акції до різних соціальних та культурних середовищ – сільського, робітничого, шкільного і академічного. В інших країнах, в тому числі Польщі, Іспанії, країнах Південної Америки, організації католицької акції були створені за італійським прикладом, який оснований на чотирьох соціальних групах – чоловіки, жінки, молодь чоловічої та жіночої статі. Ця форма організації була найвірнішим здійсненням принципів Пія XI. У багатьох країнах виникли численні, тісно пов'язані з католицькою акцією, католицькі об'єднання, наприклад, лікарів, юристів, архітекторів, студентів і так далі. Наприкінці понтифікату Пія XI, котрий помер 1939 року, і особливо після Другої світової війни, католицька акція перетворилася в потужний релігійний рух мирян-католиків, який досі відіграє важливу роль у житті церкви. Католицька акція у Львівській архідіецезі постала на основі декрету кардинала Гльонда 25 квітня 1931 року. У Львові засновано Архідіецезіальний інститут католицької акції, який здійснював загальне керівництво католицькою акцією в теренах Львівської архідіецезії. Єпископат греко-католицької церкви впровадив католицьку акцію в Галицькій митрополії 1931 року, таким чином солідаризуючись з мирянським рухом у католицькій церкві. Українські владики для продуктивної праці католицької акції створили свій церковний орган – Генеральний інститут католицької акції греко-католицької Галицької церковної провінції. 20 листопада 2015 року архієпископ Мячеслав Мокшицький видав декрет про затвердження уряду католицької акції Львівської архідіецезії. Прихід Ісуса Христа у людській плоті на землю є одним із найбільших проявів невичерпного Божого милосердя. Син Божий прийняв людське тіло, зростав в лоні матері, дозрівав,
навчав своїх учнів Божого закону любові, благовістив добру новину, оздоровляв, потішав, заради нашого спасіння витерпів муку і хресну смерть, а потім воскрес і чекає на нас у дому Отця, так як це обіцяв. Дорогі у Христі брати і сестри, з нагоди цьогорічних свят Різдва Христового, які відзначаємо у проголошеному Папою Франциском ювілею Році Божого Милосердя, прийміть від мене найщиріші вітання. Бажаю вам радісного очікування сповнення Божих обітниць та готовності на прихід Сина Предвічного Отця в кожну ситуацію вашого життя та служіння. Бажаю міці Святого Духа, яка допоможе прославляти Господа і сіяти зерна миру та добра між ближніми. Бажаю також багато Божих дарів у новому 2016 році. Пам'ятатиму про вас у молитві біля ясел Ісуса. Возлюблені в Христі, запевняю, що до милосердного серця Еммануїла приводитиму особливо тих, хто відвернувся від Бога, просячи, щоб Господь заново об'явив їм свою любов і близьких. Хто невинно терпить через панування сил зла, щоб їхня надія на краще майбутнє виповнилася якомога швидше. Хто оберігає кордони нашої держави і стоїть на варті мирного життя та цільності України, щоб живі та здорові повернулися до своїх сімей. Хто допомагає потребуючим і знедоленим, хай по всій землі на устах і в серці кожного лунають слова: Христос народився, славімо Його! На сьогодні це все, що ми для вас підготували. Залишайтеся з Богом, майте мир у серці. Слава Ісусу Христу і до наступної зустрічі!